Сьогодні в нас печиво, яке було дуже популярним наприкінці минулого століття. Це найлистковіше тісто, яке ще й просте в приготуванні. З одного замісу можна напекти відразу кілька різних смаків. З цукровою скоринкою до чаю, з маком, більш святкові та на неділю, і навіть солоні з кропом, бо ж саме тісто є нейтральним за смаком і в ньому є лише маленька дрібка солі. Ви на українському кулінарному ютуб-каналі «Кухня як релакс». Це печиво між роботою часто випікала мама, бо ж продукти тут зовсім прості, без довгого вимішування, без складної роботи з тістом. Печиво виходило крихке, листкове і, до речі, добре зберігалося декілька днів і тоді навіть ставало ще смачнішим. А можливо, мені в дитинстві це так було. В цьому рецепті ще й замість масла навіть брали маргарин. І багато хто з господинь навпаки казав, що печиво тоді виходило ще більш крихким. Це якраз один із тих рецептів, де справді не треба дорогих інгредієнтів, щоб отримати щось дуже домашнє і смачне. І ось він, головний секретний інгредієнт цього тіста, від якого і походить назва печива – світле пиво. Воно обов'язково має бути щойно відкоркованим з отою смачною піною. Отож, до борошна додали холодний маргарин і перетерли все в крихту руками. Якщо солоне печиво не плануєте пекти, додаємо сіль і ваніль. Влили пиво і починаємо замішувати тісто. Довго вимішувати зовсім немає потреби, як тільки тісто зібралося докупи, цього достатньо. Воно виходить дуже приємне в роботі, м'яке, слухняне, зовсім не липке. Дамо тісту трохи відпочити в холодильнику. Навіть півгодини вже чудово змінюють його структуру. І після охолодження воно буде краще розкачуватися і дасть більше отих хрустких шарів. Тепер щодо самого пива. В готовому печиві його смаку зовсім не відчувається. Але саме пиво робить тісто крихким і отим дуже сильно листковим і майже порожнім всередині. Для цього печива не було одного єдиного рецепту, бо в кожній сім'ї, в кожній хаті пропорції трохи змінювали. Але якщо ж говорити про той самий смак, хрусткі, крихкі, з тоненькими листочками, які легко відшаровуються один від одного, і цукровою скоринкою зверху, то найкраще працює ось такий старий домашній рецепт від ютуб-каналу «Кухня як релакс». Писаний, переписаний, із зошита в зошит, від записничка в записничок. І мені взагалі дуже подобаються такі старі домашні рецепти, де все побудовано не на складності, а на простій кухонній хитрості. Я навіть формую печиво так, як раніше це робила мама. І, до речі, зараз вже я їй привожу такі смаколики, коли приїжджаю до мами в гості. А тепер, друзі, настала черга розповісти вам про ще один мій особистий досвід. Якщо тісто розкачати товщиною до пів сантиметра, в готовому вигляді воно виходить ззовні високим, таким надутим, а всередині майже порожнім. Це така собі забавка для малечі та і для дорослих також. А ось тісто, розкачане до сантиметра, дає незліченну кількість шарів всередині, але і випікається довше. Першу порцію я просто посипала цукром і злегка загнітила качалкою. А вже другу порцію, ту, яка товстіша, я посипала цукром і маком і також загнітила качалкою. Ви запитаєте, що то таке загнітила? Гніт – це придавлювання. Ми качалкою наче втискаємо цукор і мак всередину тіста, і під час випічки він не буде осипатися. Тонше печиво я випікаю в духовці 20 хвилин при 180 градусів, а ось печиво з маком, те, яке товстіше, я випікала 30 хвилин. Я люблю, коли печиво хрустке і злегка рум'яне. При випічці печиво надувається, наче ображено каже: «Погляньте, яке я смачне, а ви так рідко мене готуєте».
Наступною випікаємо порцію печива з маком. Мак – це завжди свято. Випічка тоді хрустка, ароматна і дуже смачна. Знаєте, є така випічка, біля якої постійно проходиш і кожного разу візьмеш одне печиво і з'їсиш. Так от це печиво саме таке. А ще мені дуже подобається, що навіть з одного тіста, погляньте, воно повністю порожнє всередині. Так ось навіть з одного тіста 3 варіанти печива. І виглядають вони по-різному, так ніби кілька окремих рецептів. А робота ж то була одна. І що мені ще особливо в ньому подобається, як я і казала на початку, навіть через день, звичайно, якщо долежить, це печиво не втрачає своєї текстури. А ось в розрізі макове печиво. Друзі, це, в мене просто іноді не вистачає слів, щоб описати. Погляньте, скільки шарів. Ви бачите, скільки тонких листочків. А якби ви уявили собі, наскільки воно смачне, це ще ж із маком. І все це з одного простого тіста, яке колись знали дуже багато господинь. Тож, якщо пам'ятаєте такі пивники вдома, напишіть в коментарях, як їх готували саме у вас. Тож я з нетерпінням завжди чекаю ваших коментарів та вашої думки стосовно того чи іншого рецепту. Я дякую вам за вашу підтримку, за ваші перепоширення серед друзів та знайомих української кухні. Дякую вам за ваші вподобайки. З вами була Українська кухня як релакс. До нових відеорецептів!